Діло в тому, що в нас є дуже багато схем. Схем рейдерського захоплення земельних ділянок. Я вам приведу декілька прикладів. Купують за 200 гривень напівзруйновану силосну яму і вимагають під неї 10 соток землі. Мало того, то ж не вимагають для того, щоб використовувати під закладання силосу. Ні. А тепер під надання цих 10 соток під житловий будинок. Друге. Нотаріус зовсім нещодавно незаконно реєструє право власності на асфальт як на окремий об'єкт нерухомого майна. Зареєстрували. А після цього відповідна дія. А надайте нам земельну ділянку в центрі міста під нашим нерухомим майном. Третій варіант. Ми чи придбаваємо, чи будуємо туалет метр на метр. Ну, ми його вже маємо. А далі що друга дія? Ми визнаємо цей туалет як нерухоме майно і знов-таки надайте нам земельну ділянку на пагорбі слави.